Павло Ковач уже більше 10 років працює в напрямку відновлення старовинних сакральних розписів. Із часу повернення будівлі у володіння Мукачівської греко-католицької єпархії художник займається реконструкцією цих приміщень. Завершено 5 кімнат, над кожною з яких майстер трудився середньо 7-8 місяців. Нинішню, приміром, доводить до пуття іще з червня. Звільнити цінні фрески від нашарувань століть особливо ускладнює те, що досі розписи були покриті олійними фарбами. Вціліли дивом. Якраз тут розпись, вона зберіглася тому, що шар фарби в'ївся у штукатурку, видно, вона ще була досить така сира, і за рахунок цього фарба збереглася, і колорит дуже добре зберігся, і навіть видно малюнок, коли художник робив начерки. Фахівці датують фрески 18 століттям, епохою єпископа Андрія Бачинського. Встановити авторство барокових розписів наразі ще не вдалося. Проте є обґрунтовані припущення. Бачите, якщо візьмемо дослідження папа, то він говорить, що бароко на Закарпаття приходить тільки із Фердинандом Видрою. Що саме Фердинанд Видра розпочинає бароко, і воно поширюється по Закарпаттю. Маю всі підстави говорити сьогодні, що бароко на Закарпаття приходить принаймні в кінці 18 століття, і найвірогідніше, що воно починається саме звідси. Маємо підстави говорити, що Андрій Бачинський запрошує найкращих майстрів, яких міг запросити на той час, і вони, виконуючи ці роботи, дають поштовх в подальшому розвитку того барокового живопису на Закарпатті. Єпархіальна художня рада, до якої входять теоретики і практики образотворення та прикладної майстерності, ретельно провадить процес реконструкції єпархіальних приміщень. Кімнати підготовлені Павлом Ковачем для внутрішніх потреб єпархії, а в розкішному консисторіальному залі, не так давно реанімованому групою фахівців зі Львівської академії мистецтв, влаштовуватимуть офіційні прийоми і торжественні зустрічі. Щодо решти, майже 40% повернених приміщень, що потребують нового дихання, вони все ще зайняті стародруками. То є де-юре. Де-факто, там, де книги ще не винесли, вони там є. Фактично, ці приміщення займає університет в наших, тобто вже в нашому власництві, і чекаємо терпливо поки що, щоб було звільнено, щоб могли бути реставровані, ну і на задоволення людей, які приходять і користуються ними. Торік у вересні по закінченні частини реставраційних робіт відбувся День відкритих дверей. Захід планують проводити щорічно, з тим, аби громадськість періодично мала нагоду знайомитися із відродженими зразками сакрального мистецтва. Втім, про цілковите завершення робіт у будівлі поки не йдеться. Держава за весь час не виділила на реставрацію жодної копійки. Та й просувачів ініціативи надати будівлі статусу архітектурної пам'ятки у владі поки не знайшлося. Відтак уся надія на меценатів.